Добрий ранок всім нашим глядачам. Для нас ранок почався не дуже добре. Бачите, Балу сидить на прив'язі. Ремус біля нього, не знаю, що сталося. Балу, я бачу, тобі нічого не бракує. Чоловік зранку їх вигулював. І та мала рижа морда підхопила по дорозі якогось щура. У мене є підозра, що спеціально його підкинули, того щура. Напевно, що втравленого на дорогу. Для того, щоб втравити псів, бо знаю, що щоранку тим маршрутом ходимо. Так, сиди. Я вже балушкою промиваю шлунка, зробила розчин перекисі з водою. Вичитала в інтернеті скільки, бо колись у нас було таке з Ремусом, як наївся шоколадок. Що ми йому робили той розчин. Тоді нам ветеринар казав, скільки, що до чого пропорцій. Я що перше вичитала в інтернеті, там, в принципі, навіть такого і сильно не описують. Але я запам'ятала той метод перекисі з водою. Зробила от двома шприцями, п'ятерками, позаливала. Поки що пів порції. Сиджу 5-7 хвилин дочекати, він повинен трошки щось виблювати. То, знаєте, така скотина, що з ним нічого не буде. Він стільки вдома всього пережер, і хоч би раз деблюванув або що. А от на прогулянці зараза підхопив. Ніколи ж не брав, ніколи. Що на нього найшло, я не знаю. Куди жереш траву? Він думає, що я його хочу втравити. А те, що тебе там втравили вже, певно, сусіди, то ти того не думаєш. То, правда, далекі сусіди, але сусіди, паразіт. Мішають їм наші пси красиві. От що таким людям робити? Все, зараз буде блювати вже одне спокійний. Давай, давай, Балу, давай. Подивимося, що ти зжер. Куди преш? Стій тут. Давай. Давай, давай. Молодець. Давай, щоб я бачила, що ти блюєш. Давай. Давай. О, пішла жара. Бачите, метод спрацював. Давай, давай. Траву бачу їм. Давай. Молодець. Стій, стій, Балу. Стій. Стій. Зараз хай поблює, включимося знову. Так, ось результат моїх старань. Прошу дуже. Три рази блював тут, четвертий тут, п'ятий, шостий, от. І саме основне, не знаю, хто їсть, прошу відійти, ось там видно. Щур шлунковому соці, вже почав, певно, розчинятися. Це якийсь, навіть не цілий щур, а якийсь кусок, фу, блін, аж самі гидко дивитися. Вибачайте, хто там їв, перемотуйте на 25 секунд. Так, що я робила? Дивіться, я вам дам пораду. Що знадобилось? Не знаю, Балу, я думаю, ти будеш жити. Дивись на мене, ніфіга тобі не бракує. Їсти хочеш? Ей, хлопче, ну такий він сумний трохи, знаєте, він більше переляканий, ніж щось його болить. Так, що я робила? От, перекись, два шприца п'ятерки. Брала перекись один до одного з водою, бо якщо один до півтора, ніфіга воно не дало. Вичитала, що 10-15 мл на кілограм. Взяла Балу 20 кг, я взяла по мінімуму 10, тобто 100 грам перекисі, 100 грам води. І два шприца, по черзі, якби був більше, можна було більшим заливати в пащу. По черзі заливала. Він, звісно, не хотів мені то все діло їсти і пити. Але я насильно йому горло заливала, заливала. Половину тільки використала, бачите? 100 грам навіть не пішло. 200 грам не знадобилось. Виблював добре, попив води, дала ще антирозгель пакетик, антраложку, вийшло трохи більше, ну нічого, половину виплював. Пакетик антирозгелю, і як бачите, живий поки, Балу. Я випущу те відео, якщо ти будеш живий, якщо здохнеш, я не випущу того відео. Ну що я зроблю, як ти дурне? 2,5 роки, менше, точніше, 2 і пару місяців, ти ні разу нічого не підбирав на прогулянці. Що сталося? Чимось той щур тобі пах? Тепер мені треба всю плитку мити, Балу. Головне, щоб ти жив. Плитка фігня. Балу. А? Хлопець, перелякався? Перелякалася морда рижа. Морда рижа, падлюка. Не підбирай більш нічого. На мордника куплю, будеш ходити на мордніку. Чи на кота полює? Ремус, іди сюди. Іди сюди, я сказала. Треба з ними трохи пожорстче. Вибачайте за мій голос, бо бачите, як розпаскудились. О, потягуєшся, значить все буде добре, Балу. Тепер йдеш до хати, під контролем лежиш. І я слідкую за твоїм станом, пацієнт. Що зараз будемо дупи температуру міряти, то саме те, що ти любиш. Будеш знати, як підбирати щурів травлених. Отакі новини. Якщо вам, не дай Боже, таке знадобиться в житті, то ви знаєте, що перекись, вода один до одного, 10 мл, це мінімум на кілограм. 15 максимум. Ви бачите, як показує практика, половина навіть не пішла, і вони зразу починають. Я так і думала, зразу дам хоча б 1/3, щоб він трошечки почекати часу, хвилин 10, щоб пробувався. Але я навіть половину не дала, як він почав блювати.
І що ти, Балу, такий би красивий і здох. Ти що, живе, блін? Що, тобі погано живеться? На дивані спати і їсти корми? Людські. Живи, поживай, добра наживай. Ні, треба, блін, підбирати всяку гадость. Ніколи ж нічого не підбирав. Що на тебе знайшло? Яка тебе ворона копнула? Ворон, до речі, кричать. Ну все. Якщо будемо через пару годин, побачу, який у нього стан. До речі, після антирозгелю 2 години нічого їсти не давати. Пити можете давати. І перед їжею ще зараз йому дам алмагель. Ну не зараз, а через 2 години після антирозгелю дам алмагель. А тоді аж мене поїсиш. В 11 годині, 2,8 з копійками. Все, лежи, паразит, будемо спостерігати за тобою. В таких випадках лучше, щоб голодний сидів. Не трамбуйте, якщо не хоче їсти пес, коли його там хотіли втравити чи втравили. Не годуйте. Лучше, хай сидить голодний, головне, щоб пив. І все буде добре. Включимося через деякий час, покажу, що з ним вийшло, з того результату, що буде далі. Я надіюсь, що все буде добре, Балу. Головне тут швидко промивати шлунок, що ми і зробили. Далі буде видно. Вже дознімковую дане відео після обіду, коли вже, як то кажуть, ой, Ремус, що ти робиш біля криниці? Коли, як то кажуть, вже трошки нерви охололи і вже не так страшно, як було зранку. Ось, прошу дуже, той, що мав вмирати, виявився живучий паразит. Я жартую, не мав він вмирати, він мав бути здоровий, і буде здоровий, і буде жити, і все з ним буде прекрасно. Балу, ну що ти робиш, паразит, мої квітки, а я тебе зранку рятувала. Все-таки я думаю, що це спеціально підкинули отруєного щука. Того, що є в нас тут такі недоброзичливі люди. В принципі, ми не конфліктні люди, ми з ними конфлікту не мали, але одного разу нам просто дещо сказали. І ми зрозуміли, що це можуть бути ті люди. Можуть вони нам шкодити, так скажемо. Хлопець. Як бачите, перекись з водою допомогла. Вже він лазить, шукає, щоб то вкрасти. Балу, паразит, живи. І не придумай собі. Бери на свою качку, грайся. А Ремус от прекрасно ходить і перенюхує. Ремус, ти все робиш дуже гарно. Тільки не треба на квітки. Будь ласка. Той подзюрив, той перемічує. Ай, хлопці, хлопці. Та, покажеш ти, господар, погарцюй. Піди ще винограду покради. Яка прекрасна пора осінь, правда, Ремус? Можна винограду поїсти, горіхом закусити, ще яблуко. А ти що їсиш, балушка? Де ти взяв сливочку ту? Так що Балу буде жити, і все з ним буде добре. Бо... отруєння крисиним ядом дуже-дуже небезпечне. Балу, йди на від тої каструлі, тікай. Лізь. От лучше яблука поїж. Молодець, переступаєш. Куратіст. Яке ж воно гарне, ну яке воно дурне. Перший раз в житті він так підібрав, ніколи в житті він не підбирав. От вдома він може щось з'їсти. Яблуко, тут сливка валяється, він може таке з'їсти. Ну, щоб він десь на дорозі щось підібрав, ніколи в житті. І кістки валялися не раз, як йшли гуляти. І... навіть діти щось там таке губили, цукерки, булки, ніколи не підбирав. А це взяв і підібрав Балу і налякав нас всіх. Ну нічого, будеш жити, все буде добре. Вже і поїв нормально, повечеряв. Раніше дали їм їсти, подивитися реакцію, чи блювати не буде. Все добре. Ремкову, а ти що? О, все, я ж кажу, жити буде паразит. Дякуємо всім, що додивилися дане відео до цього моменту. Бережіть себе і бережіть своїх хвостатих. Бо, як бачите, життя показує, що все може бути, що хочеш. Дякую вам всім за перегляд. А то для прекрасної частини нашого каналу. Балу! Молодець! Для вас, дівчата і жінки.